Таке чудо маленький гріх не зняв. О, ти красотулечка наша. Та ми ж йому каплі купували. А що з ним було? Та він є, бо від тих блоків, знаєш. Нашильник я йому купив. Ну, я чую, що є нашильник. Та він не так побжирав кучу. Червоненький. А як звати його? А, чи це вона? Танцор. Танцор? От ти танцорвалий. Хто знає, той знає. Майор або танцор. Майор танцор. А танцор в курсі, що тут у нього є? Дублікат, аватар. Аватар зі світу тварин. От і милота така, ну. От і комилота, добряк. Він ще його не видів. Добрячило. Борода його недавно привіз десь. Під'їздив туди до наших. Десь там воно було. Маленький танцор. Тут були сучки, а то один танцор. Ну я по-любому майору покажу. Ми його поховали, покупали. Покупали, ну. З'їли твої, купив я каплі. Там малі ще не раз. Тут через пару днів там кусь. Малий танцор. Та? Ти малий танцор? Ну все. Ай мене. Малеча то красота, ти що? Ну все, і приліг. Купа ціла. Сука привела, що ще четверо чи п'яти. То капець. І ви їх всіх доглядаєте? Там як його байсу поїти, їм дороги. Тебе показати людям можна? Дивіться, як виглядає справжнє добре ЗСУ. Алло. Отак от. Підопічних мають. Нема. 5 мацьопусів. І один з них танцор. Так що не бувайте. Але червоні ж були. Бажано червоні би були. Кусака малий.